Удари в обличчя прикордоннику, штовханина і спроба прорватися крізь кордон. Справжній екшен розігрався на межі з Польщею. Інцидент стався на пункті пропуску Краковець. Двоє українців на світанку на мікроавтобусі намагались виїхати з України. Прикордонники виявили відсутність у них міжнародного страхового сертифіката на автівку, а без нього перетинати кордон зась. Чоловіки обурились такому висновку співробітників та почали гамселити прикордонників. Вгамовувати чоловіків приїхала поліція. Від неї чоловіки забарикадувались у своїй автівці. На вимогу правоохоронців не реагували і спробували прорватись, тому прикордонники розбили скло та буквально витягнули українців з машини. Поліція їх вже затримала. Поки що за злісну непокору на режимному об'єкті чоловікам світить до 5000 гривень штрафу. Не виключено, що порушникам загрожує кримінальна відповідальність.